Рибалка з 1 квітня – річ проти закону, так кажуть екологи, адже згідно правил рибальства за тихе полювання можна отримати величезний штраф. Перед тим, як вирушати на риболовлю, поцікавтесь, будь ласка, дозволеними місцями рибної ловлі та подивіться, будь ласка, який знаряддя ловлі ви з собою берете. Спільні рейди з поліцією мають виявити порушників та тих, хто нищить природу задля наживи. Тож екологи закликають і волонтерів долучатися до операції «Нерест». Нашим управлінням видано наказ про заборону вилову риби, раків, інших водних біоресурсів в такі строки. У всіх річках з 1 квітня по 20 травня включно, в гирлах річок, тобто місце, де річка впадає у водосховище, це з 1 квітня по 29 червня включно. Штрафи за браконьєрство чималі – від 51 гривні та до декількох тисяч. Усе залежить від способу вилови риби та самого різновиду лускатої здобичі. Інспекторським складом спільно з Національною поліцією, з Державною екологічною інспекцією будуть проводитись рибоохоронні рейди для виявлення порушень. В разі грубих порушень, а тобто браконьєрства, такі особи будуть притягатися до адміністративної або навіть і до кримінальної відповідальності. Перелік об'єктів, де можна рибалити, є на сайті управління екології. Це частина Дністровського та Мислятинського водосховища, а також водосховище у Старосинявському районі. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».